Національна відпустка за обміном оголошується відкритою. Вау! Адже в ефірі новий україно-польський сезон «Панянка-селянка». Ага, пікати зайця потім. І вже сьогодні заможна фітнес-няшка потрапить у суворі реалії українського села. Це звідки так смердить? І тут уже пружні сіднички не допоможуть. Ніякого ЗОЖ і ПП, тільки курятник. Дідько! І корова. Ну, сирена мене! Натомість соковита україночка відчує казку великого міста. Я прям відчуваю себе принцесою. І зустріне свого принца. Це ідеальне побачення. Радість, сльози і кохання – все це просто зараз. Let's go! Хочеш, хочеш! Ласкаво просимо до колиски Польщі чарівної Познані. Саме тут насолоджується життям володарка ідеальних форм, заможна суперфітоняшка. Мене звати Моніка, мені 27 років, і я знаю, як створювати досконалу фігуру і, звісно, ідеальні сіднички. Я виконую багато різних танців, суперденс, кулденс, все. А зараз займаюся бікіні-фітнесом. Фітнес – це суперспорт, він екстремальний. Завзятості від... Ідеальна фігура для мене – це не примха. На сцені я повинна виглядати бездоганно. Я також знаю, що дієта дуже сувора. Багато коштів іде на відповідне харчування. І все треба як слід планувати. Вистачає добре запланувати. У цьому салаті авокадо, помідори та шпінат. А зараз вилучте, у мене час сніданку. Площа моєї оселі 150 квадратних метрів. Це моя маленька зала. Ось це моя ванна кімната. Як бачите, вона оформлена у дещо старовинному дусі. Люблю, коли усе красиво, коли все чисто прибрано. А зараз я запрошую вас до моєї оази спокою. Отут у мене частинка мого гардеробу. Перш ніж кудись іти, обираю обрання від Едо, і тоді лише йду. Ця сукня від Versace коштувала більш ніж 2000 євро. Я полюбляю високі підбори, лише на них ходжу. А капців у мене лише одна пара і та у шафі. Чим вищі підбори, тим краще. Оце привезла з Майами, дуже незручні, але не могла їх пропустити. Хочу себе випробувати, чи зможу дати собі раду у важких умовах, до яких я не звикла. Це для тебе. Давай. Зараз. Привіт, Моніко. Рада, що можу тебе запросити до свого дому в селі, яке зветься Гаї. Сподіваюся, ти добре проведеш час і полюбиш моє село. Бажаю тобі успіху, твоя Василина. О, дідько. Сподіваюся, там мені не доведеться різати курчат. І ще сподіваюся, що перебування там мені не додасть зайвих кілограмів. Мені здається, що люди у селі так важко працюють, що в них вже немає ні часу, ані сил на піклування про себе. Але хочу туди поїхати і побачити все на власні очі. Надзвичайно цікаво, як все пройде. А на Львівщині тим часом цвіте і пахне не селянка, а той ще гурман. Як то кажуть, хорошої людини має бути багато. Якщо ви думаєте, що в селі немає делікатесів, то ви помиляєтесь. Ось моя улюблена страва – це запечений голуб. Привіт! Мене звати Василина, мені 23 роки. Запрошую вас до себе додому. Я люблю смачно поїсти, багато часу проводжу на кухні. І так, поки готую, пробую, дегустую. Чи смачно, чи ні? Найголовніше – всі продукти наш власного виробництва. А тут у нас знаходиться голуб'ятник.
Взагалі м'ясо голуба – це вважається дієтичним, його там трошки одним голубом не їсти. У нас ще є кури, бройлери, для того, щоб були яйця домашні. У нас є немало кроликів. От такими вони народжуються. Звісно, мені шкода маленьких кроликів, але у них м'ясо дуже смачне. У мене троє собак. Це хаски. Я дуже давно мріяла про таку собаку. Візьму мотузку. У будинку у нас живе троє. Мама, тато і я. І кожен має свою кімнату. Моя спальня дуже затишна. Подушки у мене гламутненькі. Я вважаю, що кожна українка має мати в гардеробі власноруч вишиту вишиванку. Це моя вишиванка, яку я вишивала сама бісером. Десь, напевно, біля півроку. Вона цього вартує. Життя в селі є досить важким. Отам пополоти, покосити, погромадити. Ну, в селі зранку до самісінького вечора завжди є робота. Я дуже хочу спробувати побути в чиїсь ролі. Подивитися життя в великому місті, чи це правда, що можливо заробляти гроші і жити достойно, і так сильно не працювати. Сюрприз! Клас! Добрий вечір, Василина. Ми дуже скоро поміняємося з тобою країнами. Збирай свої речі та рушай у місто Познань. Гарного перельоту тобі. Твоя Моніка. Познань! Клас! Клас! Думаю, цей обмін дасть такого, знаєте, волшебний тінгель. Першою свою відпустку за обміном розпочинає Моніка. Вона вже на Львівщині. Куди йти і що робити, не знає. Тому з надією читає свій лист. Добре, Моніко. Доброго дня, Моніко. Тебе зустрінуть мої улюбленці і проводять до мого дому. Улюбленці, якщо про хлопців, то якась дивна назва. Бюджет на сьогодні становитиме 0 гривень. Нуль? Як прожити на нуль, я не знаю. Так, чекаю. Я вже починаю нервувати. Чекаю на цій станції. Ані душі. З мене вже було досить. Не знала, чи хтось прийде, чи ні. О, Боже. Я вже змучилася чекати. І нарешті з'явилася якась пані. Вітаю. Ольга. Ольга. Це собаки моєї дочки. Матуся така мала жінка. І в мене страх одразу зник. І собачки такі гарні, лагідні. Вони дуже розумні собаки. Вони зараз тебе везуть додому. У цю мить мені знову стало тривожно. О, Боже, я не втримаю їх. Аж мені серце стане обухи. З мене серце не вистрибнуло. Бо один песик утік. І я мала його наздогнати. Май. Ой, Боже, що я наробила? Я не знаю, ми їх перемогли. Тримай. Я на тих підборах бігла, ледь не падала. Але я все ж таки їх схопила. О, Боже. Прикро мені було, що не змогла доїхати на тій дошці. Де ми так? Я піду пішки. Мусила тягнути валізу, стійте і тримати псів. Головне було дійти додому, а там вже якось буде. Ну, пані, хто вам лікар? Як не приборкали собак, то перебирайте ніжками. Вам тут всього якихось пару кілометрів. А ми поки навідаємо Василину. Її літак саме приземлився в Познань. І тут я така виходжу. Нікого там взагалі немає. Куди я попала? Що мені робити далі? Я трохи була розгублена. Думаю, блін, то що, я маю вертатися додому чи як? Може, в конверті щось є? Привіт, Василина. На жаль, всі мої друзі працюють. Тому тебе забере мій водій. Твій бюджет на сьогодні 1200 злотих. Бідно, що за мною ніхто не приїхав, але мої бабусики це все покриють. О, бач якогось чоловіка. Ох, ніфіга собі, яка точила. Я наступні дні гуляю, походу. Ну, звісно, тайська Моніки просто бомба. Доброго дня. Я Павло.
Прошу, сідайте. Якщо чесно, сподівалася, що мене зустрінуть якісь друзі Моніки. Мені просто було це дуже дивно. Я би такого не зробила, щоб мене ніхто не зустрів. А Моніка підготувала мені шампанське? Ні. Шкода. Настільки цікаво, що мене чекає. Такі емоції переповнюють цікавість і страх. Не бійся, все буде добре. І що, мені щось не буде виходити, ви мене завезете додому? Так, відхился. І поки Василина у повному комфорті мчить вулицями міста, Моніка ледь жива доперла до свого дому. І навіть собак не розгубила. О, та є! Заходь. О, Єсу, дякую, Єсу. Прийшли. Я в тебе вам така щаслива. А я так зраділа, що можу нарешті поставити валізу і тих собак відпустити. Ой, Боже! Кролики! Зараз вони на вигляд такі милі, як іграшки. Я ж не знала! Стій! Так мене подряпав. Жах! Дивіться далі. Перші травми на проєкті. Покалічена і замучена, що доведе панянку до істерики. Ой, ні. Залишиться чи піде? Ось у чому питання. Я не хочу на це дивитися. І я теж до цього руку доклала. Та не пропустіть, як українка дасть жару усім полякам. Поляй, душа пекла нема. Включилася тігріця. Я як тюлень. Це панянка-селянка. Нагадаю, що польська гостя оглядає свій новий дім. І вже встигла не помирити з кроликами. Ти поганий кролик. Зараз мені треба відшукати якусь аптечку, щоб все це продезінфікувати. Бо подряпина глибока. Фу, ну і смердить. Боже мій, від такого смороду можна вмерти. Це звідти так несе? Вбиральня просто жахлива. Огидна. Так, смердить. Туди ні ногою. Піду до хати. Кілька днів тут, напевно, не вичував. Піду я. Я в цю думку. Я увійшла. О, холодильник. Є ковбаска. І вона так смачно бахла, я вже не пам'ятаю, коли я таку ковбаску їла. Я мушу спробувати. О, Боже. То була найкраща ковбаска в моєму житті. О, Боже, є ванна кімната. Хвала Богові. Я тепер найщасливіша за усіх. Камінь серця впав. Я на сьомому небі. А тут спальня. Така розкішна. А зараз почуваюся, як у себе вдома. Чудово. У шафі все чистенько, охайненько. Я тільки не знаю, де аптечка. Треба чимось обробити ці подряпини на руці. І поки наша пані шукає, чим би його залікувати рани після такого огляду, наша Василина готова вже шикувати в новому домі. Це твої апартаменти. Ось тобі ключ. Було таке відчуття, коли мені передали ключі, що я виграла квартиру. Клас. Кухня не може сказати, що велика. Плита там маленька. Так розумію, що вдома вона не готує. Походу, не голодає. А де тут холодильник? Довго я його не могла знайти, бо його там взагалі по суті видно не було. Опана! О, салатики. Смачні. Там якась така була дивна трава. Хочу запитати у Моніки, що це було. Посижу собі вдома. Мені цікаво, що на мене ще чекає. Я зайшла в спальню. Спальня мені здалася, як якоїсь пристаркуватої бабульки. Я прям відчуваю себе якоюсь принцесою. Василина герцогиня друга. Взагалі сама квартира така нічого, але не побачила затишку. У мене не така дорога мебель, не такі дорогі ремонти, але в мене вдома є затишок. Ой, Василинко, в місті це називається мінімалізм. Стиль такий. Ти поки обживайся, а ми глянемо, як там Моніка. Аптечку вона так і не знайшла, а ось батьків, здається, зустріла. День добрий. Добрий день, Андрій.
Моніка. Як тобі у нас? Так, кролик подряпав трошки. Подробимо. Така турботлива, одразу побігла, принесла засіб для дезінфекції. Я трохи хворію, в літаку не було кондиціонера, і зараз я не дуже добре почуваюся. Нічого страшного, ми зараз вилікуємо. Якщо спиртним, то ні. Ну, дамочко, ви й даєте. Ви що? Це ж знамените на весь світ українське народне лікування. Завтра будеш як новенька. Ти тільки тримайся. Тут молоко і... масло? Ні-ні-ні. Але аж так і здоровайся. Мені було бридко, я не хотіла того пити. Ні, я не хочу, благаю, не треба. Можеш випити? Ні, будь ласка. Матуся так наполягала, що я вже заради власного спокою випила. Хоч мені зробилося ще жаркіше, ніж перед тим. Піднімай ковтинку, ще чесником будемо терти. Це вже занадто. І навіщо я сказала, що занедужала? Домашнє спа. Мастили мені спину, декольте. Та гріща, мабуть, поможе. Воно ж смердітиме. Не буде. Це все природнє. Почала пітніти. Дякую, я вже здорова. Лягай, будемо робити примочку. Мені хотілося, щоб це вже скінчилося. Може, ще цим перекрив? Ні. Ні, ніякої клізми. Ні-ні-ні, я не дамся, бо знаю, до чого це. Як ти себе почуваєш? Зараз вже краще, лікування допомогло. Повірила і дала мені спокій. Ну що ж, дівчата поліковані, можна тепер відпочити. Адже день був неабияк насичений. Добраніч. Другий день обміну стартує в селі. Народна медицина подіяла, тому пані читає завдання на день. Зранку почуваюся краще, сподіваюся, що сьогоднішнє завдання мене не вразить. Привіт, Моніко, на тебе чекає дуже багато роботи. Твій бюджет на сьогодні – 50 гривень. Скільки це злотих? 5? На такі гроші не проживеш. Ой, дамочко, ви вчора і так день просачкували. Час відпрацьовувати. На вас уже зачекалась сусідка Мар'яна. Тобі потрібно зараз обрізати курям крила. Ніколи такого не робила. А як їх стригти? Ловити їх руками і обстригати ножницями. Не уявляла, як я буду їх брати і як я їх піймаю. Прошу тобі знаряддя праці. Дякую. І до праці. А як їх ловити? Я не в курсі. Побачила неподалік таку солідну курку. Не розуміла, з чого почати. Іди сюди, я боюся. Вона така здоровенна. А що як дзьобне? Побачила у бутці курку, яка спокійно сиділа у якомусь ящику. Я не знала, що мені робити. І що, як вона мене дзьобне? Я взагалі не знаю, як з такими тваринами погодитися. Ніяк не наважувалася зробити крок. Один, два, три. Ні, я не можу. Моніка, ну що, це остання? Ні, не остання, це перша. Ну що з них візьмеш? Вони в місті не знають навіть, напевно, як курка виглядає. Тому вона не знала навіть, з якого боку, я думаю, до неї підійти. Ну добре, я тобі допоможу зловити кури, але обрізати будеш крила їм сама. Добре, добре. Тільки допоможи, будь ласка. Я страшенно зраділа, що вона мені допоможе. Там було таке місце, де лежала копиця сіна, і я вже зраділа, що... курку піймала. От дідько, але через якусь дірку вона все-таки вилетіла. І знову довелося ловити. Я собі ноги поламаю на цих підборах. Я можу дати свої. Дякую. О, тепер я відчула, що впораюся. Бігала за тими курками, як ошпарена. Тільки піймати. Набігалася, але пощастило врешті-решт піймати. Я піймала курку! Є одна. Відрізання крил мені вже пішло трошки легше, трошки швидше. Потім, після того, як відрізала, підкинула пташку, щоб летіла, як голуб у кіно. Лець!
далеко не полетіла. Я думала, що ти справишся з тим завданням сама, так як виглядаєш в формі дівчиною. Виявляється, що ми в більшій формі, ніж ти. Так, у курячому змаганні ви перші. Той, хто це виконує щодня, вже спритності набрався, але я б на таке своє життя не проміняла. І поки Моніка відходить від переполоху в курнику, Василина ще ніжиться у ліжку, але вже готова підкорювати місто. Сьогодні ти дізнаєшся, на що здатне твоє тіло. Твій бюджет – 1000 злотих. Твоя Моніка. Йдемо тратити. Я вже була готова до всього. І приходжу я в якийсь зал. Привіт, я Віола. Такі колготки з сіточком. І я така, папа. Походу, що то тут буде цікаве. Я тренерка з сексі-танців. Зараз ми з тобою спробуємо деякі рухи. А, матір, моя рідна. Треба пробувати. Я пішла, перевдягнулася. Почали ми з розминки. Вгору, вниз. Вгору, вниз. Вгору, вниз. Мені смішно. У мене папа завелика, вона так не рухається. Давай, давай. Потім ми почали вчити зв'язки та вже самого танцю. Крок і дубка. Супер. Тепер крутимо. Один, два, три. Як Бійонсе. А мені до Бійонсе пішки до Америки. Дуже багато цікавих рухів. Там був такий, типу, що по попці себе треба було гладити. Ви мене так запер, так, ну, мені дуже сподобалось. Давай ще раз зачнемо. Постійно забуваю про оце. Якщо забула, отак треба. А тепер у темпі. Добре. Просто не стій. І під музику. Давай спробуємо. Коли вже включили музику, все, гуляй, душа, пекла нема. Включилася тігріця, і мені вже було все рівно на все. Я просто танцювала так, як мені хотілося. Може, хореографія їй не вдалася, але завдяки своєму характеру, своїй енергії вона виклалася насправді на 100%. Вона просто неймовірна. Сподобалося, я вважаю, що я тут на цей танець. Завдяки тварку я стала більш впевненішою в собі. Потрібно спробувати далі, могла би тут займатися. А тепер ми трохи втомилися, я привезла гостинцю з України. Ходи, попробуємо. Так? Олійку, але які? Я, звісно, як справжня українка, взяла домашньої ковбаси з дому, самогоночки татової. Вип'ємо за моє починання в танцях. На здоров'я. Мені якраз цього саме не вистачало. Як тобі? Хорошо. Одні зарко. І поки Василина з тренеркою доїдають ковбаску, Моніці на обід собі ще треба заробити. Їсти хочеш? Ну, так. Ну, треба залізти на гору, злапати голуба. О, господи. Ну, але не сам. Зловити голуба? Ну, це, мабуть, якийсь жарт. Це такий жарт. Це правда? Справді? Ага. Добре, спробує. Добре, виконую це завдання і щось собі зароблю. Якийсь спосіб? Ну, добре. З Богом. Зараз. Я не хочу цього робити. Там таке віконце маленьке. Страшно, а ще там так смерділо жахливо. Як тут страшно. Господи. Боже, як я стукнужу. Жахливо смердить. Пробувала наблизитися, але голуби пурхали і пурхали. Вони панікували, я панікувала. Сюди моталися, це був якийсь жах. Це неймовірно жахливо. Так, панночко, годі скиглити. Голуби – це ті ж кури.
досвід у вас вже є. Не намагаюсь. От, дідько, ну як це зробити, ну? Я не хочу цього робити. А я підкралася до голуба і цап! Піймала голуба! О, господи, я була така щаслива, що виконала завдання. Молодець, зараз ми його заб'ємо і будемо готувати. Я ніколи не їла голуба і, знаєте, у нас так взагалі, здається, ніхто не робить. Але ми в селі таке робимо, ми тих голубів б'ємо і їмо. Отаку от, весь. І у той момент він просто спокійно, зі спокійним обличчям зробив те, що ви... Що? Маленьке тільце отак повисло. Це було так страшно. І тут почалася істерика в мене. Я пішла і проклинала себе, що вплуталась у таке. Навіщо вбивати? Піди в супермаркет, купи курятини. А тут треба бачити це на власні очі. Для мене це варварство. Кожного дня бачимо це все у крамницях. До цього моменту для мене це був лише готовий продукт. Я не замислювалася над тим, як він туди потрапляє. Все, я стану вегетаріанкою. Це жах. Ну, а то є пані, гроші має, а на що їй все рубати? У магазині їм все аж купують. Витирай сльози, пішли готувати його. Та вже все, на нині буде таке. Пішли. Я пішла лише для того, щоб допомогти готувати обід. Але в мене був такий стрес, що я навіть не хотіла нічого більше бачити. Куби, отак. Ні. Трошки, хоч раз кубни. Ні, я не хочу. Я не могла того робити, ані навіть бачити, як мама це робить. Я не буду дивитися. І я ж була співучасницею цього. Я йду до хати, і я не знаю, чи я взагалі тепер їй допомагатиму. Ну, ти, Моніку, поки випий заспокійливе та прийди в себе. А ми чкурнемо в Польщу. Нагадаємо, що пані у нас – міс фітнес-бікіні. Тому і гості своїй приготувала відповідний майстер-клас зі своєю тренеркою. Я перевдягнулася, зайшла до залу. Я приготувала тобі червички для бікіні-фітнесу. Така думаю, опа, що я буду робити? Тобі знадобляться високі підбори, щоб виглядати сексі. Будь ласка, тримай. Це для тебе. Я вам що, трансвістіт чи що? Також приготувала біжутерію. Там дала мені кульчики, браслети, щоб я себе відчувала прям як фітнес-дівчина. От. Ми почали робити 4 основні пози. Поворот. Оп. Сіднички вгору. Я зараз ноги поломлю. Важко здавалися ці пози на підборах, тому що я постійно втрачала рівновагу. Я зараз впаду. Для непідготованої людини, я вважаю, що тримати постійно напружені тіло – це практично нереально. Тому що десь після 5 хвилин просто почали зводити м'язи. Напружити ногу, отак, як в мене. А, ну такого немає. Давай. Що я тобі покажу? Окрім сала, я тобі більше нічого не покажу. Це що таке? А ну давай, тримай руки. Я як тюлень. Старалася трошечки філонити так. Коли мені заняття подобається, я викладаюся на всі 100%. А я не можу сказати, що воно мені сподобалось. Що це за мляве тіло? Давай, тримайся. Потім ми пішли розтягуватися. І нам трошечки вдалося поговорити. А в тебе є мужчина? Ні, на даний момент мені, в принципі, непогано одній. Мені зараз нормально одно, щоб мене ніхто не нервував. Тому що я не хочу цього. Просто зараз хочу відпочити від цього. Ось тобі ще пораджу. Зміни авто на велосипед, займися гімнастикою. Щоб бути стрункою і мати суперфігуру, ти мусиш постійно тренуватися. Взагалі я себе доволі комфортно почуваю. У мене комплексів ніяких немає. Я є така, яка я є. А тим часом Моніка вже заспокоїлась, але приготувати голуба так і не змогла. Та скуштувати місцевий делікатес не відмовилась. Голодна тітка пиріжка не дасть. Я не хотіла образити господаря. Тому довелося спробувати того голуба. Бери два до пари. Тут у вас не схуднеш. Не схуднеш, ні.
не знала, що голуб такий смачний. Я здивування готую. Я готую здорове, легке, не додаючи всіх тих важких жирів. До нашого столу я взяла трохи екзотичних фруктів, щоб спробували те, що їм їм я. Дякую. Карамбола, ківі, манго і червоні банани. Чуєш? А я через 15 хвилин не вмру? Ні. Ну, будь здоров. Банани я люблю, але червоних ніколи ж не їла. Це перший раз. Це для мене незвичне. Я не змогла поживати, я посмоктала і виплювала. На доброго матеріалу не треба. То, може, щось інше засмакує? Ні, дякую. Взагалі не зрозуміли тих фруктів. Наші ліпші, ніж екзотика. Єдині навші, однак така. Ця сільська їжа для мене трошки жирновата. Ну, нічого страшного. Трошки відложиш целуліту на ноги, нічого не буде. Ні, дякую. Що, за ту вечерю? За целуліт. За целуліт. Делікатеси всі з'їдені, тепер можна і на бокову. Утомлені, але з новими враженнями дівчата вкладаються відпочивати. Останній день неймовірного обміну починається в Україні. Моніка прокинулась в бойовому настрої. Готова рвати і метати. Привіт, Моніко. Сподіваюся, у тебе ще вистачить сил попрацювати. Ну, поки що я маю, хоча й небагато. Твій бюджет на сьогодні 25 гривень. І як на це прожити? Виходжу з дому, бачу, чекає на мене мама з коровою. Я себе спитала, будемо що, доїти? Що будемо робити? Трошки прихворіли, треба полікувати. От рукавички, там свічка, і треба пхати задні трохи. Серйозно? Так. Невже це правда, що я мушу таке робити? Це не смішно. Я вже згодна подоїти, ніж таке. Це? Я готова качок ловити, курей, кроликів, але не пхати у корову. Я на це навіть дивитися не можу. Мусиш. Я погодилася виконати завдання, бо у тієї нещасної корови зараз швидка Настя, я хотіла їй допомогти, дати їй ці ліки. Як? Жменю. Ось так? Ось сунути так. Усю руку? Там залишити. Я не можу. Мені страшно. Не бійся, давай, вперед. О, дідько. Боже, стискає мені руку. Там рука застрягла. Так. Сирена мене. Ну, звичайно, що ще могло статися? Вона могла лише насрати. Все, нормально. Я була щаслива, що це скінчилося. Ще ніколи так не нервувала. Даша, давай, знімаємо рукавиці. Як же мені стало зле. Від того усього мене ледь не вивернуло. Мені навіть погано зараз, коли я про це знов згадую. Що, тошнить? Зарахували мені? Зробила. Добре. Хочеться допомогти тваринці, але не власним коштом. Підемо пити молоко з-під цієї корови. Ні, зараз підемо до міні-бару. Хильнула самогону, завертіло страшно, але трохи полегшало. Тепер розкажи про себе. Чи маєш хлопця? Так, навіть двох. Бо в мого приятеля є син. Чи ви не збираєтеся одружувати? Ні, жодного одруження. У великих містах заміж зараз виходять все пізніше. І жінки думають перш за все про свою кар'єру. Це нормально. Дітей, хочеш хоча б мати? Ні, не хочу. Кожна жінка має родити діти. Мене зараз цікавить лише моя кар'єра. Діти ні до чого. Кар'єра кар'єрою, але жіноче щастя полягає в материнстві. Я ніколи не хотіла мати дітей і, мабуть, не схочу. Мамі це не зрозуміло. Давай, вип'ємо за жіноче щастя, щоб ти змінила свою думку і стала мамою на дальнейшу. Ні, за це я пити не буду, а от за жіноче щастя, давайте. Добре, хай буде і так. Мамі шкода, що я не хочу мати дітей, але у кожного своє життя. І я обираю таке.
Ну а в Познані Василина про господарство і думати забула. Добряче виспалась і готова розкошувати далі. Сьогодні твій останній день в Познані, тому він буде особливим. І ти запам'ятаєш його на все життя. Твій бюджет – 2000 злотих. Твоя Моніка. Поможи, дві штуки. І стала збиратися, бо мені стало дуже цікаво, що взагалі на мене чекає. А чекає на вас, дамочко, один з найлюксовіших салонів краси в місті. Думаю, опа, зараз, походу, я буду красотка. Невдовзі не впізнаєш себе. Ти готова? Так. Давай. О, клас, все, зашибійся. Зараз в мене зроблять красотку. І я вже просто сиділа і кайфувала. Вообще балдеж. Дай Бог, тут так кожен день було. Не можу вже дочекатися, коли нарешті я побачу себе. І тут розумію, що все трохи тобі мені лишилося, і я нарешті за себе побачу. Не пропустіть! Казкове перевтілення із селянки у справжню леді. Я офігела. Це найромантичніша програма сезону, яка об'єднує серця. Така дівчина просто не може не сподобатись. Ідеальне побачення. Просто на ваших очах. Зараз почувствуєш, що таке скоро. Це все буде чітко. Буде дуже гаряче. Шипчей, шипчей! Це панянка-селянка. Нагадаю, що українська гостя в одному з найкращих салонів Познані вже готова дивитись на себе нову. А то ж. Ох, собі. Перша моя емоція. Я перехилилася і відчуваю справді себе по-новому. Змінили мене, по суті, ці дії зовнішньо, але одночасно, як на мене, я помінялася і внутрішньо. Я відчула себе впевненішою, жіночнішою, кокеткою. Мені дуже сподобалося, чесно. А тим часом в Україні друзі-селянки підготували для польської пані не просто посиденьки, а справжній екстрим по сільському. Зараз ми тобі покажемо, що таке швидкість. Айдемо в машину. Тапс. Сіла, але не поїхали. Цікаво, що буде далі. Дівчина стала посередині, і водії приготувалися до старту, як на змаганнях, і мені стало смішно. Що? Зараз почувствуєш, що таке скорость? Не розумію. Серйозно? Погуляш не бамка. Мені не було страшно, бо, по-перше, сумнівалися, чи взагалі ми зрушимо з місця. Мені зараз не страшно. Ми були готові, дівчина показала отак, і рушили. Швидше, швидше! Спочатку ми були попереду, потім нас хтось обігнав, і отак ми змагались. Це тобі, Моніко, не місто по рівних дорогах ганятися. Ось де справжня швидкість, ризик і адреналін. Шумахер відпочиває. Швидше, швидше, давай, Петро, газуй, ми маємо бути першими. Але далі першими швидкими. Ми прийшли першими, ми виграли. Це авто не лише рушило, але й виграло. Ми виграли! Ми виграли! Ну і поки наша пані залишилася святкувати перемогу на автопаті і хильнути ще горілочки на коня, на Василину чекає також вечір сюрпризів. Не пропадати ж такій красі в самоті. Виходжу я зі свого нового будинку і йде мені на зустріч такий красивий хлопчина з букетом квітів. І думаю, ого, це погода за мною. Привіт. Дякую. Це тобі. Як тебе звуть? Василина. Я друг Моніки і запрошую тебе на побачення. Цікаво, як ми знайдемо спільну мову, бо він поляк. А тебе як звати? Мене звати Діма. Якщо чесно, я вже приїхав. Що? Дарма ви вікнали, чесно. Я дуже сильно зраділа. Просто так сталося, що я ціле життя живу в Польщі, сам я є з Львівської області. Серйозно? Так. Я офігела просто. Як то кажуть українці, сюди. Ти виглядаєш просто бажано. Дякую. Я вже знав, що у нас на Україні найкраща дівчата. Ну що, піхли. Такий галантний, відкрив мені двері, я сіла. Видно, що вміє зробити перше враження. Ми приїхали. Якесь таке місце цікаво. Купити мене привіз.
Думаю, тільки щоб там не було ніякого послядства і так далі. Думаю, ага. Ох, ці жінки, в разі чого одразу про щось непристойне думають. Ну, ту панік, дамочко, на вас чекає квест-кімната. Перед вами відповідальна місія. Ви мусите врятувати світ. Я бажаю вам успіху. Я трохи була незадоволена, що таке перше побачення, тому що я в платі, така красива на каблуках. Мене завели в якийсь бункер. А що це таке взагалі? Це тут явно стоїть не просто так. Слава Богу, ми зрозуміли, як вийти з тої клітки. І пішли ми далі. О, матір Божа! Залізли ми в цей ліфт і дивлюся, там ричаг. Я така, до той ричаг бац! Мені здалося, що він починає падати. Я така, во-во-во, не люблю я ліфтів, якого чорта! Відкрилися двері, і там лише пістолет. Це працює. Сталося, що це зійшло з цього. Мені здається, вже тоді ми більше зблизилися з Дмитром. Морально, як, блін, в фільмі якому, знаєш, містер і місіс Сміт, блін. Займс Банк відтихає, що одна. Так, перекоп. Відкриваю цю палатку, там ні сходів, ні нічого, просто труба. Я лишаюся тут, я не поїду, бо ті трубі. Давай шукай драбину, я туди не полізу. Ні, ну ти, блін, де штанах, а я дивися. І я вважаю, що якось там світити дівчині своєї задницею, це не дуже красиво. Ну, якось і там лишатися не хотілося, у мене, по суті, не було вибору. О, Господи, на що я підписалась? Спідниця на голові була, ну але що вже зробиш? Це було ефектно. Слава Богу, ми спустилися. Ну, побачили двері. Відкриваємо двері. І ми розуміємо, що ми пройшли квест. Як тобі побачення? Прикольно, чесно. Тепер я би ще хотів на завершення цього вечора запросити на вечірню прогулянку. Добре, дякую. І ми почали гуляти, було так красиво, все світилося, ми собі гуляли, там говорили. Без тебе я би не впорався з багатьма завданням. Дякую, ну, але якщо чесно, без тебе я так само би нічого не могла зробити. Так що, я думаю, ми якось знайшли спільну мову. Була така досить романтична атмосфера і приємна. Сподіваюся, що я йому сподобалась. Ой, така дівчина просто не може не сподобатись. Я думаю, що це наша не остання зустріч. Дякую. Ти заради познайомства? Взаємно. Це ідеальне побачення, як в якійсь познанській касті. Але у кожної казки є свій кінець. І у цій відпустці за обміном дівчатам було водночас і радісно, і тяжко. І зараз кожна готова зробити свій висновок. Якою ця казка була? Доброю чи злою? Привіт. Вітаю, Моніка. Селена. Приємно бачити, що ти така гарна. Думала, що побачу якусь неохайну дівчину, а тут така вродлива, елегантна, справжня панянка. Найгіршим, найстрашнішим був той голуб. Як йому голову скрутили. Це було найгірше. Я ледь стримувалася. Це було найгірше. Це є реальне життя сільського, і ніхто від цього не сховається. Останній вечір був дуже веселий. Вперше взяла участь у таких змаганнях. Я дуже рада, що завдяки такому відпочинку Моніка зрозуміла таку річ, що не важливо, де ти відпочиваєш, важливо, з ким ти відпочиваєш. Ти займаєшся фітнес-бікіні. Коли я спробувала, тоді я зрозуміла, що це капець, як тяжко. Рада, що їй сподобалося, що вона не побоялася і спробувала. Це не так просто. За ці 3 дні я зрозуміла те, що потрібно ще більше працювати і себе вдосконалювати. Це все завдяки тобі. Так що тобі дуже велике дякую. Я стала більш впевненішою в собі і почала більше вірити в свої сили. Це справді хороший урок для мого життя. Мені дуже сподобалося. Спочатку були труднощі, але потроху я звикла. Не чекала, що на селі може бути так добре і весело. Хоча я й набрала трохи зайвих кілограмів.
відчуваю, що ми ще зустрінемося. А зараз я можу згрішити останній раз.